Представники багатьох олімпійських та неолімпійських видів спорту, які передусім представляють місцеву школу вищої спортивної майстерності, шикуються на старт. До символічного забігу залучили і новопризначеного голову Запорізької обласної державної адміністрації Олександра Старуха. Дистанція досить умовна. Півкілометри новим мостовим переходом. На фініші учасників забігу зустрічають піснями та новорічними привітаннями актори місцевого театру юного глядача. Ну, ідею запропонували наші спортсмени молоді, які, я гадаю, 20-й рік всі були на взводі, тому що всі очікували Олімпіади, готувались, досягли певної форми, а ситуація склалась так, що вони не змогли реалізуватись. Тому енергії в них багато і треба цю енергію підтримувати, тому що новозбудований міст – це теж якби відкрив якусь шпарину для того, щоб енергія в Запоріжжі текла. На питання журналістів Суспільного щодо строків завершення реконструкції школи вищої спортивної майстерності Олександр Старух відповів. Ми всі зусилля прикладемо, щоб об'єкт з ШВСМ, басейн, закінчити в цьому році. У когорті учасників забігу побував лідер запорізького боксу Дмитро Замотаєв. Перший раз у мене такий захід відбувається 31 числа. Настрій новорічний, святковий. Хочу всім побажати здоров'я та добробуту, а нам, спортсменам, аби у новому році нарешті відбулася Олімпіада. Із гарним настроєм на заході перебував і багаторічний капітан запорізької родини дзюдоїстів, важковаговик Станіслав Бондаренко. За 25 років, що я займаюся дзюдо, я вперше зустрічаю новорічні та різдвяні свята у такій дружній компанії однодумців. Це дуже круто. Всім бажаю залишити у році, що минає, усі негаразди, а новий рік зустріти з вірою у власні сили та посмішками. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.